Газові махінації. Як захиститись від аферистів? Перевірка лічильників. Облгаз. Вітаю! З вас 20 тисяч гривень. Якщо раніше грабували в темному провулку, навіть зі зброєю в руках, відморозки, то сьогодні вас можуть розвести на гроші посеред білого дня просто у своєму будинку. Олігарх-монополіст. В облгазі Дмитра Фірташа вигадали цікаву аферу із лічильниками. Дивіться, якщо, звісно, не хочете збагатити Фірташа за свій рахунок. Від них ніхто не сховається. Я сам не знаю, за що плачу штраф. Вони ходять домами та дворами у пошуках нових жертв. За що я сьогодні штраф плачу? За що я сьогодні плачу штраф? Програма «Гроші» відповість на це питання. І лічильник звітом ти вилучити фактично неможливо. Ми дамо вам у руки безвідмовну зброю проти газового рекету. Я навіть дійсно неозброєним оком побачила, що та бомба, вона хиталася. Та познайомимо з мисливцем на газових шахраїв, якого королі блакитного палива бояться як вогню. Там точно вони скасуються. Точно скасують. У селі Бабичі на Львівщині газовики вирішили зробити гарну справу. Мене вдома не було. Приїхали газовщики, казали відкрити хату стару, і ми будемо міняти щочки. Ну хто ж відмовиться від нового газового лічильника? Тим більше, коли старому вже хто знає скільки років. Що перший висів, він вже було 25 років чи 27, 97-го року той щочик. Працівники газової служби швидко зробили свою роботу. Склали акт. Але син не читав акту, просто розписався. А вже потім господар дізнався, що добрі газовики в тому акті написали. Протерти в нижній частині заводської пломби. І за логікою працівників облгазу, господар цієї старої хати, в якій ніхто не живе, крав газ. Прийшло з Червонограду 16,5 тисяч платити штраф. Чоловік у розпачі. Він розуміє, якщо не сплатиш штраф, газ взагалі відріжуть. І до суду теж треба платити гроші. І я не знаю, як то рішати. Я не буду платити ні копійки, я тут нічого не крав. А працівникам Радехівського райгазу сподобалося творити добрі справи у Бабичах. І вони завітали ще до однієї місцевої мешканки, аби замінити її старий прилад. Прийшли, зняли лічильник, лічильник запакували в пакет і поїхали. Але, яке невезіння, і цей пристрій виявився несправним. Вони лічильник зняли, і там є заводське пошкодження. А він каже до мене: ви не переживайте, то є у багатьох. Нічого страшного нема, ви тут підпишіть мені. Я підписала. А потім господарці прийшов рахунок за роботу. Оплатити 1000 гривень за те, що вони оглядали лічильник. Ми то заплатили. А потім і за результат цієї роботи. Нібито пошкодження, яке газовики знайшли. Вийшло, що вони 9700 гривень. Нарахували вам? Нарахували, так. Львівський адвокат Артем Пащук вже приблизно знає алгоритм, за яким працівники облгазу шукають людей, яким потім роблять добрі справи. Шукають більш-менш якихось людей, які є малограмотними, старшими, приходять додому і з надуманих причин пробують зняти лічильник. Якщо виходить, далі справа техніки. Пізніше повідомляють, що ними проведено експертизу, або є якийсь брак, або технічне втручання. Ви повинні заплатити енну суму штрафу. Єдиний вихід, який бачить жертва – подати до суду. Але… Якщо звертатися пенсіонеру по допомогу до професійного адвоката,
то потрібно заплатити за його роботу приблизно 5-10 тисяч. От і все. Пастка зачинилася. І так ти попадаєш на гроші, і так. Правозахисник Богдан Рибешко врятував від шалених штрафів облгазу 10 мешканців Львівської області. Були штрафні санкції Львівгазу на 80 тисяч, на 50 тисяч, на 23 тисячі. Скільки, наприклад, за рік Львівгаз робить таких спроб пошукати людей? Я думаю, що таких справ на рік може бути кілька тисяч, може і кілька десятків тисяч. Тобто це мільйони гривень? Це можуть бути і мільйони, і десятки мільйонів гривень. Це такий державний рекет? Це шахрайські дії. І це лише верхівка айсбергу. Багато таких штрафів закриваються готівкою. Людині нічого не залишається, крім того, щоб заплатити або домовитися про скасування штрафу на половину, на третину. Правозахисник допомагає жертвам шахрайських дій облгазу безкоштовно. Це його хобі – ставити на місце знахабнілих монополістів. Він не йде до суду, але його рецепт безпрограшний. Він допоміг скасувати штрафи всім, хто до нього звертався. Порядок дій такий. Споживач в першу чергу зобов'язаний написати заяву в облгаз, щоб облгаз надав інформацію, коли була остання дата повірки цього лічильника. Кожне газове підприємство має реєстр газових лічильників і записи щодо їх останньої перевірки. Декотрі лічильники повинні проходити ретельну перевірку раз на 5 років або раз на 8, залежить від типу лічильника. І навіть більше. Згідно правил газопостачання, газопостачальні організації зобов'язані кожні 6 місяців приходити і оглядати стан лічильника. Кожні 6 місяців. І мають бути записи. Власники облгазів дуже люблять заробляти гроші. І дуже не люблять їх витрачати. Отже, ніхто ці регулярні перевірки не робить. Споживач отримує дату останньої перевірки пристрою і, скоріш за все, лічильник не був перевірений у належний строк. Пише скаргу в облгаз на неправомірні дії працівників облгазу, які неправомірно і шахрайським способом наклали так звані штрафні санкції. І якщо облгаз пише відписку, тоді треба звертатися НКРЕКП. Національна комісія з регулювання енергетики якраз і регулює відносини споживача та постачальника послуг. І там добре знають всі закони і правила, які порушують облгази, накладаючи штрафи. Там точно вони скасуються? Точно скасують. Ось так. Насправді все просто. До речі, так скасувала штраф Станіслава Лаптута. Ось рішення НКРЕ. У зв'язку з недотриманням АТ «Львівгаз» процедури проведення періодичної перевірки експертизи лічильника газу відсутні підстави для здійснення донарахувань необлікованих об'ємів природного газу. Написати листа у НКРЕКП жінці допоміг її онук. Але скільки їх, таких людей літнього віку з пенсією у 1500, яким нікому дати пораду? Яких шахраї з облгазу дурять пропозицію безкоштовної заміни лічильника, а потім виманюють останні копійки? При цьому, навіть якщо з вашим лічильником все гаразд, газовики мають інші варіанти, як розвести вас на гроші. У Наталі Твердохліб демонтували прилад, коли вдома була лише її 80-річна мати. Взамін поставили свій. Через місяць мені телефонують з газу. Наш лічильник по строку вже непридатний для експлуатації. Ми вам залишаємо наш. І це була бомба сповільненої дії. Через 2 роки приїжджають з Червоноградської служби, знімають знову ж цей лічильник, забирають. Через 3 дні приходить повідомлення, є втручання, прошу з'явитися на комісію. 6,5 тисяч мені наклали штраф. Сплачую, та я вже 2 місяці по 1500 заплатила. А ви не боїтеся, що він знову? От власне, я ж не знаю, що там вони далі наробили. Подумайте, люди, які вони знімають гроші, за що питають? Ми їдемо до Радехова у районну газову контору. Її голова довго вислуховує претензії споживачів. За що я сьогодні штраф плачу? За що я сьогодні плачу штраф? Але потім, як ні в чому не бувало, відсилає нас у головну контору. Хлопці, дивіться, ну кажу вам, треба вчасно звернутися в Львівгаз. Всі коментарі вони нададуть вам, дадуть мені вказівку, я зберу інформацію, щоб вам надам. Ми їдемо у Львів облгаз. А як нам з головою прес-служби вашої поспілкуватися? Він працює на віддаленому. Ну, телефон дайте, давай ми з нею віддалено поспілкуємося. Номер телефона нам дають. Ми набираємо його раз. Другий.
Не беруть. Відтак ми надсилаємо офіційний запит у «Львівоблгаз» щодо причин нарахування штрафів Ігорю та Наталі. Також ми віддаємо інформацію по ним людині, яка точно знає, як поводитися із знахабнілим монополістом. Ми вчора були в Бабічах. Я хочу вам передати інформацію про ці дві справи. Сподіваюся, ви допоможете. Обов'язково допоможу. На жаль, такі шахрайські схеми зовсім не винахід львівських газовиків. У програму «Гроші» регулярно пишуть люди зі всіх куточків України. «Харківгаз» воює з ними з 2014 року. Хотіла забрати у них мій лічильник. Прошу ще раз вашої допомоги. Газові афери – рекет по облгазівськи з лічильниками у Київській області. Тож проблема загальноукраїнська. Тому скільки б не було таких активістів, як Богдан, спинити газовий рекет без уваги центральної влади, на жаль, не вдасться. «Облгаз» сам перевіряє, сам накладає штраф і сам розглядає, сам організовує трибунал, на якому засуджують споживача. «Гроші» офіційно звертаються зі всіх цих приводів до НКРЕКП та Кабміну. І ми не просто чекатимемо на результат, ми його будемо добуватися разом із вами. Стосовно свавілля газовиків, як і всіх інших проблем, пишіть нам на електронну адресу «Гроші» OnePlus One TV. Борімося за справедливість разом.